Госпітальним базам Дніпропетровської області виділили 60 мільйонів гривень на те, щоб оновити системи кисневого забезпечення. Найбільше коштів виділили обласному центру – 18 мільйонів 700 тисяч гривень. А ще медзаклади поповнять новими кисневими концентраторами. На це виділили понад 60 мільйонів гривень державної субвенції. З них третину – Дніпру. Відповідно, Дніпро отримав 18,7 мільйонів гривень. Це найбільша сума, яку ми виділили серед всіх міст. Кривий Ріг отримав майже 15 мільйонів гривень. Павлоград отримав 7,5 мільйонів гривень. Разом вся субвенція для області склала 60 мільйонів гривень для Дніпропетровщини. Наразі в Дніпропетровській області близько 32% ліжок у всіх госпітальних базах підключені до кисневих концентраторів. Завдяки цій субвенції, цим інвестиціям, вже у листопаді-грудні буде 60% ліжок підключено до кисню.